Я зараз буду розказувати про роботу п'ятої колони в Україні. На жаль, у нас в Верховній Раді є депутати, які напряму працюють в гібридній війні Путіна проти України. Це, зокрема, депутат Німченко, депутат від Медведчука, депутат, який напряму виконує вказівки кума Путіна. Зокрема, він створює інформаційні приводи, якими дає можливість дискредитувати Україну, нашу державність, нашу боротьбу проти держави-агресора. Нещодавно він створив такий привід, подавши в Конституційний суд на оскарження закон про деокупацію Донбасу. Тут зауважу, що головне в цьому законі, що український парламент, українська нація, українська держава визнала Росію державою-агресором. В цьому законі прописано, що ми воюємо на Донбасі з регулярними та нерегулярними військами. Регулярними – це військовими частинами Російської Федерації, а нерегулярними – це різними озброєними формуваннями ЛНР і ДНР. Це не наш внутрішній конфлікт. Це наш конфлікт з державою-агресором, яка окупувала Крим, яка веде проти нас війну на Донбасі та в Луганській області. Тобто депутат Німченко в даному випадку дискредитує українську державу і дає інформаційний привід для того, щоб це робив Путін замість усього світу. Однак це, до речі, не єдина його подібна діяльність. До цього депутат Німченко подавав позов про те, щоб визнати військовий збір, який з нього утримувався, незаконним. Тут треба віддати належне українським суддям, цей його позов не був підтриманий, задоволений судом. Однак, один з його позовів в тому самому контексті був задоволеним Вищим адміністративним судом України, і що є великою ганьбою для нашої держави, адже, знову-таки, це дає привід Медведчуку набивати собі ціну перед Путіним, це дає Путіну і Медведчуку привід розганяти в інформаційному полі всього світу інформацію про те, що п'ята колона контролює українські суди. Мова йде про те, що депутат Німченко отримав рішення Вищого адміністративного суду, який той зобов'язує суди нижчої інстанції, переглянути свої рішення, в якому вони відмовили Німченко в його скарзі, що начебто Турчинов, на той момент керівник Верховної Ради, позбавив пана Німченка частини зарплатні. Мова йде про що? Мова йде про те, що в 2014 році паном Турчиновим було прийнято рішення про зменшення зарплат депутатів, тому що на той момент казначейські рахунки України були пусті, у нас був напад Російської Федерації на Україну, треба було фінансувати українську армію, треба було фінансувати добровольчі загони, і було прийнято, зокрема, і зарплата, щоб обмежити зарплату депутатів. Однак пан Німченко намагається це оскаржити. Він програв, знов-таки зауважу, першу інстанцію, програв другу інстанцію, але виграв Вищий адміністративний суд, який зобов'язав суди нижчої інстанції переглянути це рішення. А тепер я скажу про прізвища тих суддів, які прийняли це рішення. Це депутати, це судді Заїка, це суддя Швець, це суддя Загородній. До речі, вони прийняли це рішення перед самим розпуском Вищого адміністративного суду. Тобто Вищий адміністративний суд зараз ліквідований, і перед самою ліквідацією цього суду ці троє суддів прийняли це рішення. Чому я називаю їхні прізвища? Тому що вони цим рішенням розписалися в тому, що вони представники Медведчука серед суддів. І я прошу звернути увагу громадських структур, структур громадського контролю над призначеннями суддів, щоб ці судді не працевлаштувалися в інших судах. До речі, зауважу, для цих є багато привидів, не тільки антидержавна діяльність в Україні, участь в Медведчуків в цих проєктах, а також те, що ці судді задекларували в своїх деклараціях. Тобто доходи в їхніх деклараціях ніяк не можуть відповідати чесній діяльності суддів.